Слава Україні! Сьогодні 30 березня 2023 року. І це підсумкові новини дня. В Україні, як завжди, спокійно, особливо сьогодні, адже незважаючи на те, що четвер, зараз вихідний, бо ми весь тиждень відмічаємо річницю перемоги. Святкові заходи пройшли по всій території України, включаючи нові землі, що приєдналися до нас у лютому. Головне ж свято проходило, як завжди, в буддийському монастирі імені Олексія Арестовича. Спочатку вже звично до народу звернувся сам Олексій, а вже потім це зробив президент України Володимир Олександрович Зеленський. Він нагородив всіх героїв України, які рік тому зробили свій внесок у перемогу над Росією. Загалом було видано 50 мільйонів медалей. Свято відмічали по всьому світу, крім сибірської зони відчуження. Нагадаємо, що там сидять росіяни, які відмовились вірити у реальність. Для них цілодобово працює онлайн-кінотеатр. Також сьогодні зранку закінчилась відбудова останнього з пошкоджених українських міст. Ним став Харків, і зараз це найкраще місто за рівнем життя у світі. Друге та третє місця відповідно займають Чернігів та Київ. Львів також мав посісти одне з перших місць, але не приймав участі, бо там і так все добре, у них сієста, їм лінь. Президент Сполучених Штатів Джо Байден особисто привітав Володимира Зеленського з річницею і ще раз попросив очолити уряд США. Наш президент знову відмовився, мовляв, Джо, ти небо нам не закрив, а я твої факапи теж закривати не буду. Коротко про новини спорту. Олександр Зінченко отримав золотий м'яч, а Анатолій Тимощук – золоту бутсу, після чого завершив кар'єру, адже працювати з золотою бутсою у дупі важко. Челсі, яке зараз належить Ярославському, програло металісту Кубок України, а Андрій Шевченко очолив Угорщину. Не збірну. Країну. Щодо прогнозу погоди, по всій території України та світу синоптики прогнозують затяжний мир. Дуже затяжний. Вічний. Це був підсумковий випуск новин за 30 березня 2023 року. Слава Україні! Вітаємо з перемогою!